Саме найважливіше оглушивості – це оця ху**. Так, саме важне. Це без сумніву саме важне. Саме важне на цей раз знайшли. Це купили самі хлопці, бо не було часу, треба було терміново. Та й воно не завжди є в наявності. Приїхали модулі. Того разу вони є 60-ваттними, більшої потужності. Конектори мені дали правильні, це дуже добре. Меншої просто нема, працює ефективно, вже прилітало там, де стояла попередня, і прилітало на іншій частоті, або не тільки з радіокеруванням літає, і посікло антени. То комплект антен, я не пам'ятаю, чи знімав, показував десь, я вже доробив, відправив, воно успішно працює, дуже успішно. І, як казали, брат летить кожних 10 хвилин з трьох напрямків одночасно, тому терміново треба ще одну. Ото модулі приїхали, нажебрати не встиг, хлопці платили самі. Але, як то кажуть, зі світу пониці бідному сорочка. Задонатили мені з славного міста Стрия крутезні вентилятори. Такі, що вдома не поставиш, бо просто буде дуже шумно, а сюди вони, мабуть, підуть. 24-вольтові, навіть з сіточками і гвинтами. Це дуже важливо. Дякую. Кабель є, антени є, то я показувати не буду, то буде експрес вже. Також хлопці відгукувалися і таки допомогли, за що спасибі, є конвертори DC-DC перетворювачі. Файно, три штуки, це взагалі бомба, я один маю, а зробити треба буде два комплекти. Поки нема модулів, тому поки один. Ну і без антей не обійдуся Energy, без хлопців, тому що з акумуляторами вони мене виручають капітально. Якщо вони не поможуть, то я навіть не знаю, що робити і скільки то буде коштувати, тому що набір акумуляторів – це жесть по ціні питання. Ну і по зручності, швидкості зборки. Також задонатили мені люмінію кавалок. Величезний профіль. Я просто волочуся. Що цікаво, він складається з трьох секцій, але навряд чи він розбірний. Скоріше, воно вже так запресовано, може й більше, ніж з трьох. Бачу шов раз-два. Раз-два шов бачу. Але і тут три вроді є. Не знаю, одним словом, від чого. Воно величезне, його вже розмічали, пробували щось з ним робити. Під наші задачі, я впевнений, воно піде навіть аж забагато. Що з тим робити, як, я поки що поняття не маю. Тому що, знову ж таки, кріплення вентиляторів, треба буде щось фантазувати. Якось, не знаю як, два ставити, що нам по потужності треба. Глушак теж буде працювати короткотривало. Цього точно з запасом питання, чим як різати. Звичайною болгаркою алюміній такий товстий я не вріжу. Відповідно, треба брати або спеціальний диск, або хрен знає, що і як. То буду думати. Одним словом, воно є. Не виключаю, що все одно повернуся до класичного тунельчика за копійчані гроші, де буде легкий перегрів, але нам того достатньо, бо воно коротко тривало, бо треба робити швидко. Тож не буду багато розказувати, приступаю. Дякую всім, хто долучається, хто допомагає. Ренько зазирнемо під кришки, заодно і порівняємо. 700-ку і 400-ку. Практично ідентичні. За винятком, власне, коливальних контурів, але дещо відрізняються і можна щось побачити. Наприклад, можна побачити, що під транзистором мідна вставка. Транзистори різні. Цікаво, то є потреба по частоті, чи, як то кажуть, зліпили з того, що було. Пояснювати тут нема що, в попередніх відео все було пояснено. Сам факт, що транзистор напаяний, він не прикручений, хтось мені там розказував про термопасту. Як я люблю людей, які заявляють авторитетно, ніби вони то кожен день роблять, а по факту в руках ніколи не тримали. Ось тут на мідь напаяно, і тут він теж напаяний, і на що не бачу. Але в розріз плати. Добре, збираємо, тестуємо. Цікаво, що на енках є спеціальний виступ, за котрий добре буде формуватися і зачіпатися термоусадка. Ось тут. Гарно придумали. Тут буде і герметичність, і міцне щеплення термоусадки. Вона вже не буде зміщуватись. І тепер я оплітку розпускаю не до кінця, а ось так, щоб залишилася в ідеалі та, як вона є. О, максимально. Пам'ятаєте, я вам показував, що в мене один бракований був перетворювач. Тепер дивіться уважно.
Три, що мені прислали, і четвертий мій, дросель інший. Цілком можливо, що він був просто на інший діапазон напруг. Але я його собі переробив так, як мені пасує. Добре, нам треба зрозуміти, що ті блоки вміють, бо це 60 Вт, я таких ще не трогав. Значить, підключаю 400-ку, беру еквівалент дяді Володі, ставлю на акумулятор збоку, тому що в мене немає перехідника на N-ку. Він буде їхати пару днів. Обнуляю струмомірні кліщі, подаю живлення. 280-300 мА холостий хід. Не так, щоб багато, але й немало. І тепер заживлюю. Ви там бачите щось? Включаю блок. У мене пікає термометр, дуріє. 10 ампер я маю від акумулятора. Ух, щось там ще. Якась техніка в мене лежить і дуріє від 400 МГц. Добре, а що я буду мати ось тутечки? Тут без струму не мало бути, в принципі. Та, його і нема. Це фантомні покази. Давайте ми їх скинемо. Скидую фантомні. Середні скидую. І підключаю живлення. Тепер включаю модуль. Ви там бачите щось чи ні? 11 ампер, грубо кажучи. І чути, як на фоні щось дуріє. 11 ампер споживає 400-ка. Ось цей пікав, чудік. А ще, виявляється, включилася Апауер з якогось дідька. Настрашилася антена. Ось антена збоку лежала. Беру на другу частоту. Стоп, але це якась ерунда виходить. Це ж, блін, 280-300 Вт. Модуль 60-ваттний в антену, хай менше 50%, ну хай 100 Вт, але це не 300 Вт по струму, по споживанню. Переніс антену в сторону, поклав на плитку, вмикаю ще раз. І в мене 33 ампера показує. Ні, це напевно амперметр чудить, наводки якісь, не можуть бути такі струми. Цей адаптер стільки не тягне. Треба в розрив міряти. Ану, беру в розрив. Тестер до 20 ампер, постійний струм, вмикаю. Гей, в мене 7 ампер. А кліщі показують 3 ампера в холосту. Це наводки, блін, в приміщенні. 7 ампер. Добре. Довго не буду, бо в мене все ще без радіаторів в модулі. 7 ампер я маю споживання. Це по виходу на модуль по 28 вольтах. Можна множити. 7 ампер на 28 вольт ми получаємо десь 190 Вт, по-моєму, 196. Ну, типу так, менше 50% коефіцієнт корисної дії. Гріється за ті секунди рівномірно, ледве теплий, тобто запас є тут, це в порядку. Перемальовую на 7 ампер, я аж настрашився, чесно кажучи. Думав, чи з модулем щось не так, чи щось не альо. Працює. 7 ампер, 200 Вт споживання мусимо закласти. Блін, а скільки ті модулі вміють? Їм можна 200 Вт? І що ми будемо мати при повному розряді акумулятора при 18 вольтах? Це треба перевірити. Блін. Приміняю антену, міняю модуль, пробуємо на вищій частоті. І так, в розрив, для приколу на акумулятор вішаю. Тут би, якби воно без глюків, то би показувало трошки менший струм. І того маємо холостий хід. Тут по нулях, там вже 380-370 показує міліампер, не вірю. Менше з тим, нам треба вмикати і слідкуємо за струмом. 5,3 ампера. А на вищій частоті наводок нема. 6 ампер показує по акумулятору. Чуть вище. Так і би мало бути. Добре. 5,3 ампера можемо писати для другого модуля на 700 МГц. Закономірності зберігаються, як і з попереднього разу. Модуль на 400 буде грітися більше. Це треба буде враховувати при монтажі його на радіатор. Відповідно, 150 Вт споживання і 200 Вт грубо споживання модулів получається. Сумарно в нас виходить 350 Вт. Не слабо, не слабо. Батько-майстер трохи озадачений.
на яку потужність модулі. Хтось пише 150 Вт, хтось пише 300 Вт. Хтось пише 9 ампер, хтось 10 ампер. Хтось каже 10 ампер по виходу, а хтось каже по входу. Я вже хизи, я собі розписую. Бачу потужності, і саме страшне, що мені треба прорахувати, це максимальний струм через модуль при 18 вольтах по батареї, при повному розряді. І при 150 ватах я проходжу без проблем, а от на 200 ватному тут же питання. Тут або зовсім впритик, або навіть легке перевищення. Я не маю певності. В гіршому випадку воно би просто як діод мало працювати, тоді просто потужність впаде, згорить, не згорить, брати інші, де їх зараз брати, я не знаю. Коротше, я трохи збентежений. Також зрозуміло, що сумарна потужність при 18 вольтах дасть нам біля 20 ампер, тобто я не можу використовувати кнопки 6 амперні, які я раніше використовував, і там розказую, що замикання йде на виключеному, без силової і так далі. Тобто, якщо воно ще працювало на менших потужностях, то на тих потужностях, ну, це вже перебор явний. Тобто, мені треба брати потужніші кнопки і думати, що з тим робити далі. Ще вентилятори. Вентилятори по 300 мА, 600 мА, якщо два. Я думаю, одного вистачить, але то, знову ж таки, не точно. Вентилятор я заживлю напряму від акумулятора, це навіть буде краще, бо продуктивність воно просто бешена. Радіатори того разу будуть з більшим запасом, то, відповідно, навіть буде краще його заживити на менших обертах від акумулятора напряму. Давайте включимо. Червоний плюс, чорний мінус. Ну. Він літає. З нього дрон можна робити. Капець, в нього потужний. Прийшов час обрізати акумулятор. Я вже пару штук обрізав, дістаю решту. Дивлюся, хлопці вже помогли. Вже частина обрізана. Тобто одна площина в мене готова. Залишилися ще з торців, а торці теж підрівняти хіба тільки, і обрізати по довжині. Це, в принципі, саме складне, але вже рука набита, тому дивимося як і поїхали. О, тепер по довжині ми заліземо так, як нам треба. Тут головне не пошкодити акумулятор з торця крайній. Продовжувати. Того діла ще багато треба обрізати. Далі, звичайно, постобробка над дачкою. Акумулятори майже готові, дрібного позакупляв. Кронштейни готові. Вже на цей момент знаю, що треба буде збирати дві, тому закупляю, що можу, зразу на два комплекта. На жебра в акумуляторі Vantai Energy, щиро їм дякую за допомогу. Також хлопці підігнали перетворювачі. Вони мають певні пошкодження, але це дрібні. Ми собі резистори поміняємо. І, по суті, маємо перетворювач 1,5 кВт приблизно. На 60 ампер розрахований по запобіжниках по входу. І я думаю, одного перетворювача нам вистачить на два модулі. Тому одною проблемою менше. Навіть двома проблемами. Та навіть трьома, бо також корпуса хлопці з Антею підігнали на один комплект. Продовжувати. Пробував звичайною болгаркою, залипає, не йде. Дисків купити не знайшов, батька знайшов якийсь інструмент, такий зовсім китайський, з пилою, вроді як по металу, і то трохи залипає. Плюс-мінус ріже, єдине, що треба буде за пару проходів відопилювати чимось вручну, бо по товщині не вийде. Коротше, радіатор класний, але сексу з ним в домашніх умовах більше, ніж би хотілося. Бо вже вожуся як дурак з ним пару днів. Врізав якось з горем пополам, тяжко. Знайшов якусь бормашинку, точніше, щось типу болгарки на станині. Все одно вийшло не дуже рівно, є перекоси всякі. Гріндером ручним якось то підрівняв, тут не критично. Розміщаю модулі, ось так вони по плану мають стояти. О, таким макаром.
відповідно закріплені будуть, де як зможу, вже позасверлювався, але зламав митчик, тобто один отвір мені відпав. Ці отвори мені тільки наживити не критичні по периметру, тому що кріпити планую через пластину. Це піде в корпус, корпус, на корпус зверху пластина і через пластину тоді гвинти. Гвинти планую 6 штук. Раз, два, три і раз, два, три. Відповідно, дві пластини. Так буде максимальний зйом з зовнішньої сторони. На товстій стороні радіатора буде теж максимальний зйом, а далі обду. Радіатор бомбезний, але проктологія по його порізці і кріпленню нівелює всі його переваги. Тому що це просто жопа, скільки нервів і часу забирає. Ото півдня тільки грався з малими отворами різьбою. Тепер мені треба великі отвори різьбу нарізати. З вентилятори по розміру, ну ніяк. 70-ок якісних немає. А 80-ка, як то кажуть, ні в звізду, ні в Красну армію. Ні туди, ні сюди. Ні по довжині, бо ось вилазить, виступає. Ні по ширині. Коротше, треба теж займатися запихуйством. Відповідно, якось буду кріпити по одному гвинту або по два. Ось тут, наприклад, два стане, а тут один не стане. Три гвинта закріплю до радіатора, треба буде в торець сверлитися. Але що робити з цього боку, де воно виступає? Кутник якийсь давати, тоді треба зміщувати ось так вентилятор. Це, в принципі, зробити можна буде. Тоді треба знову якусь параліч придумувати з кутником, кріпити кутник до радіатора і тоді вже через кутник кріпити радіатори до кутника. Коротше, просто жопа. Перетворювач. Радіатор мені його тут практично не потрібний. Відповідно, я собі знімаю. І треба організувати кріплення його десь сюди, так, щоб все стало з якогось боку. Напевно, ближче до холоднішого модуля. Тут воно не рівне, тут воно рівне, тут шліфоване, значить поверху. І ось якось ось так, ось тут мені треба буде ще сверлитися і кріпити до тоншої товщини радіатора. Тут він тонший буде легше, кріпити сам перетворювач. Прокладки рідні. По розміру воно мені має влізти, але то не точно. І получиться така канапка, що вентилятори обдувають то все діло, якраз виступ буде дути тут трохи по платі. А з протилежного боку будуть модулі. Вентилятори ззаду, точніше. З протилежного боку будуть модулі, і це все закріплене до боку. В ящику виріжу великий отвір. Навіть не знаю, чи буду давати сіточки, бо просто вже немає здоров'я то все різати пилями. По розміру має влізтися. Єдине, що треба буде заклеїти ось цей отвір, щоб був продув правильний. І якось тут до вентилятора організувати кожух, щоб останніх ті дві ламелі продувалися. Хоча це не обов'язково, мабуть. Коротше, класно, але часу і нервів відбирає просто масу. Корпусом проктологія виходить. По ширині ось так воно стає, а по висоті тут же ж є вмятина для складання один на одну ручку. Її я трогати не буду, бо воно стандартно. Відповідно, мушу відступати якихось 5-7 мм знизу. І відповідно в мене виходить, що радіатор мені залазить на завіси. Відповідно мушу різати ще по завісах. Хоч пару точок кріплення залишиться контактної зварки, це є добре. І ось таким макаром буду вирізати. І як же без гімна, блін. Повисверлював великі, маленькі, понарізав різьбу, все в порядку, зламав тут десь один митчик, це не проблема. Тут вже сверлив далі акуратно, все нормально. З другого боку розмічаю, щоб собі прикрутити, перетворювати живлення. Вгадайте, де мені зламався митчик? Правильно, отут, посередині, блін, де мені обов'язковий прижим потрібен. Де я не можу на довжині плати лишити без прижиму, бо воно не буде нормально працювати. Шляк. Мушу зміщувати. Вправо-вліво нема куди особливо. Хіба сюди ще буду пробувати зміщувати. Пробував зміщувати сюди. Гарно мені сідає, тут до мене доходить. Мені на той грьобаний отвір попадає якраз діод. Коротше, зле. Мушу зміщувати знов десь в сторону. Куди? Сюди впритик. Як я тоді тут закручу дроти? Тут же йде металевий корпус. Не дуже добре.
Але, напевно, так і буду робити. Причому верх транзистора попадає на це місце. Треба буде якось то зашліфувати, вдарити. Тоді піде. В другу сторону не можу змістити, тому що тут мусить бути кутник для вентиляторів. І виходить замкнуте коло. Вертикально ставити не хочеться. Може дійсно вертикально поставити? Доступу до нижніх гвинтів мені особливо не треба буде. Я собі закручу, виведу дроти. І мені тут до лампочки, як воно буде стояти. Як варіант буду пробувати ставити вертикально. Тоді зможу використати хоча б частину гвинтів. Тут єдине, що нерівності ось ці мені не подобаються. Один транзистор на них попаде. І так зле, і так недобре. Коротше, прелєсність того радіатора по зовнішньому вигляду нівелюється складністю роботи з ним. Особливо нема варіантів, тому буде стояти вертикально. Є тут перепад такий добрячий, сюди стає транзистор захисту, котрий взагалі відмикає живлення перетворювач. Він в ключовому режимі працює або постійно включений, або постійно виключений. Я думаю, він дуже грітись не повинен. Відповідно, дам тут термопасту і товстішу терможвачку, і мусить бути так, бо інакше не виходить. Такий кусок алюмінію викидувати не кашерно. Нема в мене інструменту працювати з металом. Розмічав, кернив, по-керненому сверлив. Як я так сверлив по-керненому? Абсолютно все мені повтікало. Тут аналогічно. Ну, воно на відстані 2,5 см. Я трогульну, десь розсверлю півміліметра, міліметр додатково. Це не критично. Але це треба бити рашпілем по руках за таке свірління. Так, щоб покривити на рівному місці. Ну, не маю я інструменту відповідного. Треба сверлильний станок, тоді можна сверлити метал. Вентикулятори. Знизу товста основа, ми можемо відступити. Приблизно 3-4 мм. Тоді два вентилятора нам треба розмістити. Запас в нас невеликий, як зверху, так знизу. Доверху, допустимо, буде запас більший. То ми беремо якось так. Виступ тут маємо. Цей виступ ми перекриваємо кутником. Прикручую кутник до радіатора, і воно собі стає. То є добре. Заодно тут кутником можна буде прижати кабель-канал, котрий перекриє оцей виріз. Приблизно так воно мусить бути. Єдине, що розібратися з висотами. Знизу я вкладаюся на низ коробки, на виступ. Відповідно, я не маю права виступати знизу. Відповідно, виступати буду зверху. Ото питання, чи мені вистачить того виступу. По-моєму, там запас є. Має вистачити. Тоді проблемою менше. Ріжу сверлю далі. Здавалось би, останні штрихи. Ага. Попав в перегородку, маю зламане сверло. Але так з виступом маю надію його викрутити, щоб не пересверлювати ще й кутник, другий отвір. Коротше, секс ще той. Треба для слюсарних робіт когось спеціально навченого. То не моя робота. Що цікаво, в торець сверлиться набагато легше. Мабуть, це пов'язано з набірною структурою самого радіатора. Наживляю і закручую. Є. По суті, в мене вентилятори регульнуті. Щось співпало в межах допуску. Вентилятори закріплені. Бомбезно. Звідси буде виступ. Тут ми місце маємо. Тут буде ось так стояти перетворювач. Вентилятори на нього дути, в принципі, не будуть, але я не думаю, що це буде проблемою. Не вдається тут зробити обдув вентиля. Теоретично можна ще сверлити там щось, але чи в тому є потреба, я не впевнений. Тих пару отворів тут ніхрена не дадуть. Тут, скоріше, тут якийсь можна кожух зробити. Але я впевнений, що 1,5 кВт, маючи відвід від... Оп, щось впало і почало валятися. Маючи відвід від елементів гарячих, дросель не перегріє. Принаймні, в заводському вентилятор не обдуває дросель. Тому це буде нормально. І з протилежного боку, відповідно, модулі.
мене майже все готове. Завтра буду вже ставити на пасту, збирати. Далі корпус, і до корпуса ззовні пластина, то все скрутиться докупи. Маю тепер глибину, буду знати, скільки в мене місця на монтаж передніх панелей. Плюс маю запас на товщину модулей, якщо би десь заваджали вентилятори. Отак воно і буде. Принаймні в цьому варіанті глушилки. Воно виглядає в корпусі. Виступи перекриваються, запас є. Модулі будуть горизонтально, просто для дистанціювання. Місця в мене достатньо на передню панель поставити вимикачі. Запас є. Тут помістимося. Єдине, що прогадав... Ага, пластини. Пластини ззовні, як я згадував. Приблизно ось таким макаром в мене дві будуть. І прогадав передком. Міліметрів 5 прогадав. Та щілина нам не страшна, в принципі. А ось тут прийдеться пару міліметрів 3-5 вирізати. Причому поверху воно ніби нормально, а понизу втікло. А, бо воно і є криве. Тобто тут виходимо в ноль, а тут якихось 2-3 міліметри треба буде зняти. Може це навіть напильником зроблю, підрівняти. Цей зазор залишиться, його на краняк можна буде заклеїти якоюсь клеючою стрічкою. Я в ньому проблеми не бачу. А загалом нормально, низ стає плюс-мінус по рівню, верх чуть-чуть теж підпиляти, підрізати. А може і нема потреби, враховуючи, що тут воно буде і так дути непогано, тягнути. Ну і ніби все, кріпити, збирати докупи потрохи і запускати. Зараз я вам покажу, як можна пролюбити роботу. Ото в мене тут все виставлено, вони тут різні. Ну, мені схоже, так сильно втікло. Сині були сюди. Втік мені центральний конкретно. Тут воно плюс-мінус собі іде, не проблема. Вроді тверезий. То, що немає нормальних тісків, немає сверлильного станка. Але то півбіди. Отут я пролюбив конкретно. Так воно мало стояти. Гарно. Воно тут дуже гарно стоїть. По центру гарно проходить. А як же ж тут? Я попадаю на отвори. Як я так провтикав, блін, 5 мм? Мені то діло треба зміщувати, і в результаті в мене тоді нижній я зміщу без проблем, а верхній треба пересверлювати, як не крути. Значить, цей лишиться на місці, цей я зміщу, пересверлю його точки кріплення, верх мушу пересверлювати. І корпус, і накладки, і все інше. Як я так провтикав, я не знаю. Напевно, треба все ж таки виспатися. Домучив на кінець зборку, ось так воно виглядає, два модуля на термопасті, передня частина, точніше, ось так воно буде стояти, задня частина з перетворювачем, все ніби добре, пробую вмикати вентилятори, вентилятори 24-вольтові, але вони дико потужні, я трошки в шоці від їхньої потужності, я вже думаю, можу їх включати послідовно на 28 вольт. Чому? Дивіться, слухайте самі. Це включаю вентилятор на 13 вольт. Він споживає 200 мА, а це його робоча на 24 вольта. Валить як дурний. І то тільки один. При 18 оберти чуть спадають. Ото тепер я стою перед вибором, чи вмикати їх два паралельно на 18-25 вольт, чи включити перетворювач, дозволяє запас є на 28 вольт послідовно, і це буде по 14 вольт на вентилятор. Буду дивитися, бо не знаю характеристик того радіатора, як він себе буде вести. Принаймні в даному випадку по обдуву запас маю добрий. На сьогодні все, пора на горшок. Струм. Мені ж треба виставити струм. 350 вольт при 28 вольтах – це є приблизно 2 Ома, грубо кажучи. Тут я маю 1,6, по-моєму. Довго не витримає резистор, але вистачить. Контролюю напругу, контролюю струм. Треба собі виставити десь в районі 13 ампер. 12,5 номінал має бути. І вмикаю від акумулятора. Так, поїхали. Оп! 10 ампер маю вже, малувато. Треба регульнути струм.
14 ампер, хай буде обмеження. Хоча нащо, давайте номіналку, 14 вистачить. Коли впаде опір, потужність буде номінальна, струм обмежиться 14 амперами. Чи 15 постав, давайте 15, мало лі. З запасом хай буде кавестри врахувати, що буде не ідеальний. Ще не димить там в мене нічого. Ну вже далі струм не йде, бо напруга до норми піднялася. З запасом, отак, 14,3 ампера. Добре, не мучу, вимикаю. Останні три отвора кріплення треба засверлити. Зламав сверло, купив сверла в магазині, покриті карбідом вольфраму. Одне, алюмінійне сверлить, взяв друге. Так, блін, і друге не сверлить. Дрібну стружку пускає. І не йде куча, але то алюміній, він має сверлитися як по маслі. Беру сверло з іншого набору. Не знаю, чи радянський, чи ні. Воно валить в глибину моментально. Отак, тепер навіть сверла китайські не сверла, дожилися. Ну що, вроді як кінцевий варіант, треба йти вмикати, дивитися час роботи, дивитися температурні режими. О, знімається. І так воно виглядає всередині. Модуль перетворювача, робочий модуль, радіатор проклеєне, ледветроніки мінімум. Вентиляція через отвори, додатково велика щілина звідси. Плюс буде обдувати в протилежну сторону, тому що там опір більший повітря, ніж тут. Щось буде виходити отут попри антену і через цю щілину, продуваючи перетворювач. Чи добре, чи ні, не знаю. Спалив пристрій, яким обрізав той алюміній батькові. Прийдеться якийсь інший купити. Ну нічого, подивимось, як воно буде працювати. Час випробовувати. Температура 21 градус, градус 2 термопара бреше завищує. Поки воно все виключене. Контролюю тимчасово струм на модулі загальний на 28 вольтах. Так, вмикаю. Є. Добре. 70 міліампер іде. Холостий хід перетворювача. Вмикаю в ефір. 11,5 ампера грубо. Термодатчик в мене на найгарячішому місці. Оберти вентиляторів таки, мабуть, прийдеться збільшити. Я так думаю, я не впевнений. Не впевнений, бо будемо дивитися за нагрівом. Зараз вони включені послідовно на 28 вольт. Тобто 14 вольт йде на 24-вольтовий вентилятор. Що з протоком повітря? Він досить слабий. Я думаю, що буду переробляти і включати окремо. Поки що дивимося за нагрівом. 50 хвилин в роботі, якраз в мене на очах зникла одна палка. Отже, будемо вважати година, 2-3, то виходить 4 години. Ні, я думаю, таки буде в районі тих самих 3. 11 ампер дає нам ті самі 320, не 350 Вт. Тобто з антенами, з кабелем споживання сумарне чуть-чуть зменшилося, вроді би як. Година часу, температура 45-44 градуси. Не міняється, не росте. Піднімаю догори, підростає, то вже на водки. В ефір валить, всередині питань немає. Вентилятори навіть не буду переробляти, бо вони крутяться впевнено, а то, що оберти нестабільні, як бачите, їх більше, ніж достатньо. Бо лише 45 градусів. Та сьогодні якби трохи зимніше, тут якихось градусів 18, напевно, де термометр. Ні, брешу, 20 градусів в гаражі. Приблизно. Тому якби питань нема. Зад радіатора теж теплий. Дросель практично літний, як то кажуть. Тобто все справляється, все в порядку, ніяких питань немає. Я задоволений. Єдине що, з тим профілем важко працювати, бо немає правильної пили потужної. Якби його легко вдалося нарізати, то ідеальний варіант. Вентилятор сміло можна ставити тоді один, тільки зробити якось воздухопровід, щоб він продував всі ребра. Все ж таки виходить, що профіль радіатора вирішує багато. Попередні 50-ваттні були, і вони на профільному радіаторі
з радіомагу страшно перегрівались, як ви пам'ятаєте. А тут от обдуву толком і не треба. Дує набагато слабше, ніж в попередній, а температура просто смішна, в два рази менша. Нас тоді до 80 градусів валило. От такі цирки. Причому термодатчик в мене на найгарячішому місці, найгарячішого модуля. Я задоволений, можна збирати і пакувати, відправляти хлопцям. Часу нема, горить, акумулятор після тесту зарядився. Треба пакувати. Акумулятор, глушилка, другий акумулятор доїжджати буде потім, тому що нема часу. Пакую, аби мені в ту коробку влізлося все, що треба. Чи влізе сюди, мусить влізти. Зарядка. І вуаля, зарядка запхалася, як сливка. Сраку, не знаю, звідки пішло то прислів'я дурне. Кабеля. Тут М-ки великі. Пакую їх, тому що зразу приступаю до наступної. Ту відправив, збираю наступну, тому що є на то потреба. Антени поїдуть вже запаковані окремо. Сюди вкласти кабель. Значить, кронштейни є. Вкладаємо кабель. Апля. Є. І інструкція. Все, готово. В'їзду.